каждого тут сім'янина, каждого, хто діти навіть є по 18, по 19 років, які працюють, добувають гроші. З нас ті гроші приїжджають, забирають, тупо забирають. На що вони забирають? Депутата? Та воно нафіг воно не треба. Ну так, ми кришу платимо. Кожна помпа платить по 100 доларів. Да, в день. Грубо скажемо, по 100. По 100 доларів в день. Кому отак приїжджає? Я вам не можу сказати цього, хто нам нас. Ви навіть не представляєте, що з нами буде. Ви нас покажете по телевізору. Ну да та хрен його з ним. Я розумію, ну це а як ви думаєте? Що тут будете? Власть приїжджає, тут от, кожного є, стоять помпи. Кожного. Да. Із поліції зровно, кожного стоять помпи, які на їх роблять. Нас просто. Сьогодні в Борові розстріляли, приїхали. Міліція розстріляла возле школьного автобуса, кидали гранати, бомби. Возле, біля дітей. Це нормально? Біля дітей кидали гранати, бомби. Не що, вони заїхали, розстріляли, кілька бомб порізали, приїхали в село і возле автобусу стріляли. Возле дитячого автобуса. Хто є з Борови, хай хтось розкаже. Це правильно. Борова! Борова! Тихенько, пацани! Пацани! Ні, Бубі не було. Розказав, чим ви димові шашки перешкільного поміщення. Пацани! І люди возбудились і поїхали. Хто поїхав? Понимаєте? Я не боюся. Не хочу сьогодні домовитись в цьому. Я вже поліція із НУ. Ти бачиш все? Прибрали взятки. Для того, для людей. На лікарню, на АТО, всі слави за дати для людей. А ми боронимо свою землю. Уберегти. Дайте я скажу. Ні. Чує, дайте я.